10 година за київським часом. Унікальна людина. Радіопроект Володимира Ісаєва та Рівненської обласної наукової бібліотеки. Доброго вам ранку, друзі! Сьогодні спілкуватимемося з Люциною Хворост, українським шансон'є із Харкова, і слухатимемо її пісні. Журналістка, поетеса, перекладачка, співачка, жінка, танго. Процитую деякі коментарі із соцмереж. Люцина надає нового звучання українському романсу, пише слова і музику до своїх пісень і неповторно їх виконує Людмила Кравченко. Прекрасна Люцина Хворост легко і артистично творить театр слова, музики, голосу і пластики. Це надзвичайне і незвичайне явище в українській культурі. Наталія Осмак. Отож, гостя радіопроекту – самобутня і неперевершена Люцина Хворост. Карпу з чорним чері він в руці тримав, і стина в лікарі, як вина чортма. У битві прикрих фраз чари розвінчати маю перший раз. Тільки б не озирнутися, тільки б не перестрашитись, тільки б не передумати і не розплакатись. Дайте боги і демони, дайте, я заклинаю вас, дайте сьогодні сили мені. Thank you.
Пані Люцино, доброго ранку вам. Ви нас чуєте? Так, доброго ранку, шановне товариство. Пані Люцино, щойно прозвучала ваша чудова пісня «Чері». Я знаю, що ви свій перший самодавний музичний альбом «Арт Кафе Бельведер» у стилі ретро-шансон записали в 2009 році. А коли взагалі зацікавилися ретро-стилем? Ви знаєте, насправді я цікавилась музикою, я цікавилась піснею у первісному звучанні цього слова, первісному значенні шансон, французької пісня. А те, що це стиль ретро, мені стало зрозуміло трошки пізніше, просто з часом у моду увійшли інші стилі музичні, менш близькі мені. І так вийшло, що міський романс, стилістика кабаре, стилістика такої міської пісні традиційної, сама собою перейшла у розряд ретро, ну і так вийшло, що я себе нині, на нинішньому, скажімо так, музичному ринку позиціоную саме як співачка шансон'є, яка працює у стилі ретро. Ви себе комфортно почуваєте в цьому стилі? Цілком комфортно. Я можу сказати, що я не мушу ні до чого пристосовуватись, до жодних якихось віянь, які мені чужі. Я можу просто робити ту музику, яка близька мені, якої мені трошки бракує в етерах нині. А чи правда, що ви авторка понад 300 музичних творів і не маєте музичної освіти? І водночас граєте на бандурі, гітарі, фортепіано, акордеоні, сопілках, барабанах, колісній лірі, кобзі. А ще на цимбалах і дуді. Тобто жінка танго, жінка оркестр. Це так чи ні? Ні. Це плітки, це якісь поголоски. Я не знаю, звідки вони пішли. Правда з того лише те, що я граю на піаніно. І то трошки, бо музична освіта дійсно у мене не повна. Я закінчила декілька класів музичної школи свого часу, потім змушена була кинути із за такими родинними обставинами. Ми просто переїхали до іншого району, де музичної школи не було. Але я продовжувала завжди грати, завжди щось компонувала. Я з піаніно своїм нерозлучна. І властиво, що б не було, щоб не траплялося в моєму житті, я знаю, що завжди можу прийти і сісти за піаніно і свої емоції вилити на клавіатуру і передати їх у музичній формі, у музичному вияві. Тобто для вас музика – це передусім емоції, так? Музика, я думаю, що так, насамперед це емоції, насамперед це якесь почуття, яке шукає собі втілення, яке ти з якихось причин не можеш передати у слова, або відчуваєш, що слова безсилі, що музика скаже про те, що ти, те, що тобі болить, те, що ти відчуваєш виразніше. А стосовно музичних творів, там якусь шалену цифру ви називали, ні. Звісно, я авторка десь близько півсотні, десь 50 плюс-мінус у мене пісень. Угу. Із них більшість записана, але є ще не записані. Ну і, звичайно, це число вистав поповнюється. Тільки но записала одну пісню, вже до тебе прийшла інша, треба думати. Як втілювати, як оформлювати її. Це, очевидно, Вікіпедія визначила ваші віхи, до яких ви маєте прагнути. Так, бандура, гітара, фортепіано, акордеон, сопілка, барабан, колісна, ліра і таке. Це у Вікіпедії так сказано? Здається, так. Ну, десь я переглядав. Ні. Добре, оскільки ми обіцяли нашим слухачам багато ваших пісень, слухаємо вашу наступну пісню «Надарма», а далі продовжимо спілкування. Надарма, надарма. Феєричний, палкий, нездоланний. Демонструєш підкреслену гречність, немов жартома. Як несписаний аркуш твій стил, ти завжди бездоганний. Не марнуй, бо зусиль, друже мій, надарма. Як не списаний аркуш твій стиль,
ти завжди бездоганний. Не марнуй, бо зусиль, друже мій, надарма, надарма. Зокрема, зокрема, цей присунутий був недоречний. І шелестливе слівце ти впустив його з вуст крадькома. І недолуга риторика тостів, і руки на плечі. Недоречне все вкупі, і це зокрема, зокрема. І недолуга риторика тостів, і руки на плечі. Недоречне все вкупі, і це зокрема, зокрема. Чого між нами нема? Бо якщо я впаду, о, негідна, розпусна, злочинна, ти розділиш падіння моє з усіма, з усіма, з усіма, з усіма. Пані Люцино, щойно ми прослухали вашу пісню «Надарма». Чарівний голос, самобутня манера виконання, і раптом 90-ті роки, згадаємо. 14-літня Люцинка приходить до музичного училища на прослуховування, на вокал. Що вам сказала викладачка тоді? Ну, насправді, то був тяжкий час. Багатьох українських родин жили бідно. Батьки не могли забезпечити достатню освіту дітям. І викладачка сказала мені, що ти маєш здібності, ти маєш добрий голос, але я з тобою займатися не буду, оскільки твої батьки не мають грошей. Ну, я була бідно вбрана там в бабусиному пальтичку. Угу. Мабуть, цю жінку можна зрозуміти, бо ніхто не хоче витрачати свої зусилля задарма. Але тоді для мене це була така драма, якщо не сказати трагедія. Тобто ви плакали, перестали співати, очевидно, чи ні? Ні, боронь Боже, я продовжувала. Навпаки, я вирішила, що я співатиму будь-що. Будь-що, якщо я маю пісні, якщо я, вони у мене народжуються, то чому я повинна їх кидати? Мені здалося це несправедливим. Я вирішила, що хай так, хай я не маю якоїсь професійної підтримки, але я мушу зробити те, що можу. Хай там на якомусь своєму рівні, але я повинна це зробити. Я десь читав, що ви самотужки навчилися співати. Тобто ніхто вас не вчив, чи це так, чи ні? Я не мала вокалу. Я казала, що трохи вчилась у дитинстві грати на фортепіано, але вокального вишколу я не маю. Це дійсно так. Я слухала цих співачок, ту музику, яка мені імпонувала. І серед них була, скажімо, Квітка Цісик, серед них була Мірей Матіє, Тамара Гверцетелі, Лілія Сандулеса, якщо імена називати. Дуже люблю Лілію Сандулесу серед українських виконавців. І я не знаю, якою мірою це мені допомогло, але це подарувало мені усвідомлення, як повинна звучати пісня, як треба її подавати.
А коли ви почали писати? Писати вірші чи писати пісні і озвучувати їх? Писати пісні і вірші почала дуже рано, звісно, у ранньому дитинстві. Ще до школи говорити про якісь серйозні тексти не випадало. Та й взагалі в шкільному віці, я коли перечитую написане тоді, то, звісно, воно звучить дуже наївно. І в цьому плані, я думаю, що мені допомогла моя філологічна освіта, бо я закінчила Харківський національний університет імені Каразіна, саме українську філологію. Це допомогло більш грамотно поводитися зі словом і з текстом, робити більш осмисленим, більш вдумливим текст. Коли я вже закінчила університет, то я стала шукати аранжувальників, звукорежисерів, тобто людей, команду, яка могла б мені допомогти із реалізацією цих моїх пісенних проєктів. Людину, яка могла зробити аранжування, людину, яка могла зробити звукозапис мені. Ну, скажімо так, методом проб і помилок з часом усе вийшло. Зрозуміло. Блиск емеральдових лез. Слухаємо і насолоджуємось. Чим жалю я у скрусі шалені, кожен спомин палю, загубивши їм лік, але очі твої незлибиво зелені, мов сукно. Хай світанки горять, як роз'ятрені рани, наближають щораз заповітний порив у глибинах морських. А мені жити ране, нас тляніє до кір.
Щойно ми прослухали пісню «Блиск емеральдових лес». Повертаємось до спілкування. Пані Люцино, в одному з ваших інтерв'ю я прочитав: «Не потрібно витрачати гроші на запис пісень. Пішла б краще вчитися на бухгалтера». Так ніби сказала ваша мама. Це придумав хтось із журналістів? Ні, дійсно було таке. Це правда. А чому була така розмова? У людей різні бувають життєві прагнення, уявлення про те, як потрібно жити. І дійсно моя мама, бажаючи для мене кращого, вважала, що пісні – це не те, що принесе мені надійне майбутнє. Ну, вам було боляче. Вона сама бухгалтер, знаєте, тому вона, їй здавалося, що... А скажіть, будь ласка, як ви відреагували на ті слова мами? Промовчали чи щось спробували пояснити? Яка відбулася розмова? Чи кожен залишився при своїй думці? Звичайно, кожен залишився при своїй думці. Щось пояснювати можна, якщо в людини є спільний з тобою світогляд. Якщо людина думає по-іншому, то ти нічого, ти можеш просто взяти до відома, що от вона думає так, а я думаю так. Ну, кожен має своє життя, кожен має право тут вирішувати за все. Пані Люцино, ви от згадували, що ваша улюблена співачка Квітка Цісик. Одна із. Ви її наслідували, очевидно, багато чому навчилися у неї. І сталося диво. Львів, 2011 рік, перший міжнародний конкурс виконавців українського романсу імені Квітки Цісик. І першу премію здобула Люцина Хворост. Наскільки важливою для вас була ця творча перемога? Ви знаєте, я навіть не можу сказати, що Квітку я наслідувала, звісно. Ну, можливо, щось передалося. Я навіть не можу сказати, що у мене тембр схожий на неї. Бо, приміром, я отримала тоді першу премію, а гран-прі отримала Оксана Муха, відома співачка зі Львова, відома нині. І вона саме тембрально набагато більш схожа на неї, на Квітку Цісик. І у тому, що робить Оксана, мені здається, набагато більше схожого із Квіткою. Вона навіть переспівує її пісні, робить кавери. У моєму випадку це було дві пісні з репертуару Квітки. І цікаво, що пісню «Верши мій верші», яку я тоді виконувала на фестивалі у Львові, я почула буквально за 2 місяці до фестивалю, і вона мені так впала на серце, знаєте, що я вирішила її зробити у своїй версії. І слід сказати, що відтоді її переспівувало дуже багато молодих співачок, кожна по-своєму, хтось експериментував, хтось у більш традиційній манері. А на тоді вона ще не була настільки відома. Я не знаю навіть, хто крім Квітки її співав. А наскільки важливою для вас була от ця творча перемога на першому міжнародному конкурсі? Ой, дуже, дуже вагомою. Ви знаєте, там було багато конкурсантів із української діаспори, з Румунії, зі Сполучених Штатів Америки, з Угорщини, ще з різних країн. Якщо чесно, я туди їхала не перемагати. Я їхала просто показати, що в Харкові теж існує жанр українського романсу, що в Харкові теж слухають Квітку Цісик. Я їхала засвідчити свою повагу до жанру, так? І коли Ніна Матвієнко оголосила мене серед переможців, я була... Сказати, що я була подивована, це нічого не сказати. Я була приголомшена, але, звичайно, дуже позитивно. Уявимо ситуацію. Сцена. Ви стоїте на сцені, хвилюєтесь, очікуєте оголошення результатів. І от починають оголошувати результати і називають ваше прізвище. Яке було відчуття? Підкошувалися ноги, хотілося танцювати. Я навіть не хвилювалась. Я навіть не думала, що мене оголосять. Я стояла, у мене були незручні черевики, я стояла і думала, швидше б уже їх нагородили і нас відпустили за ластунки. Ви сказали, навіть не хвилювалися. А оце я слухав вашу приятельку Ларису Вировець, яка сказала, що перед виступом, перед виходом на сцену ви ніколи не хвилюєтесь. І навіть заспокоювали свого колегу, з яким співали дуетом Миколою Воловика. Акомпаніатора. Так. І скажіть, будь ласка, це справді так? Ви не хвилюєтесь перед виходом на сцену? Зате хвилювання починається після.
закінчили? Я збираюсь. Перед виходом на сцену я збираюсь, я концентруюсь, я зосереджуюсь. Я можу хвилюватися, знаєте, якщо, приміром, якісь технічні негаразди, щось із мікрофоном не те, або звукорежисер запізнюється з якихось таких технічних причин. А стосовно свого виступу, я думаю, що як уже буде, так і буде. Я думаю про свою пісню, про сюжет своєї пісні, про те, що я зараз маю пережити, що я зараз маю передати. В тій життєвій ситуації опинилась та жінка, імені якої... А вже після виступу, дійсно, я починаю думати, а чи добре я звучала... І тоді а чи доречно я поводилась? Так. А це допомагає в творчому плані? Тобто ви намагаєтесь якби знайти ті огріхи, які були допущені так, під час виступу, чи що, щоб на майбутнє врахувати? Ой, ну це просто, знаєте, такий ритуал, як жінка іноді питає чоловіка, ну скажи, що я красива. Отак само я після виступу запитую своїх друзів. Ну, скажіть, що я пристойно співала. Пані Люцино, ви співали просто чудово. Чудовий голос і прекрасні ваші пісні. Слухаймо наступну вашу пісню «Чорне і біле». Слід твого імені, все у житті відказало нам ні. Потай від себе молю, подзвони мені, вголос кажу, не являйся мені. Не озвемось і листів не напишемо, вічно розділені. З волі Всевишнього чорне і біле, не вийде по-іншому чорне і біле, і ми, як вони, вічно розлучені, вічно розділені стінами чорними, стінами білими в світі контрастів. Ніколи не вміли ми бачити напівтони. Битву ворожимо, іскри злітають від схрещених шпаг. Ми вороги, ми інакше не можемо, вічно чужі на чужих берегах. Не озвемось і листів не напишемо, вічно розділені з волі Всевишнього. Чорне і біле, не вийде по-іншому, чорне і біле, і ми, як вони, вічно розлучені, вічно розділені стінами чорними, стінами білими в світі контрастів. Ніколи не вміли ми бачити крила тому до вівтаря, як навіки твоя. Жаль, що лише в моїх снах пасуватиме білий серпанок до чорних троянд. Не озвемось і листів не напишемо,
вийде по-іншому. Чорний і білий, і ми, як вони, вічно розлучені, вічно розстілені стінами чорними, стінами білими в світі контрастів. Ніколи не вміли ми бачити напівтони. Не озвемось. В етері унікальна людина, радіопроект Володимира Ісаєва та Рівненської обласної наукової бібліотеки. Наша гостя – самобутня і неперевершена Люцина Хворост, український шансоньє. Пані Люцино, повернімося у ваше дитинство. Скажіть, будь ласка, за що вас іноді виганяли з уроків? Я таке прочитав і не повірив. Думаю, ну такий чудовий голос, така прекрасна співачка. І раптом колись, ну, мабуть, то було давно, і не знаю, чи правда, чи неправда, але от ви зараз нам розкажете, правда ж? Це траплялося, якщо щось мене дуже-дуже розсмішило, і я не могла перестати сміятися. Це був такий якийсь порив, я не могла його спинити, я не знаю, рефлекс. І бо як там учителька не грозила мені пальцем, нічого не помагало. А от у Львові, коли ви вибороли, та, вибороли першу премію на міжнародному конкурсі «Квітки цісик», ви плакали, сміялись від радості, стрибали, танцювали, чи ви казали, думали про своє взуття, яке вам муляло? Насправді, як тільки мені вручили премію про взуття, я думати облишила. Звичайно, я була щаслива, я насправді... Мені перше, що мені хотілося зробити, це подякувати тим, хто завдяки кому я приїхала на цей фестиваль. Бо я не дуже збиралась туди їхати. Я не вірила в те, що це має якусь перспективу. Мене туди буквально тусаном, копняком випхала моя подруга Лариса Вировець. Мало того, вона сама приїхала з мене. Вона привезла компаніатора Миколу Воловика. Це голова клубу «Апостроф». І ця людина, яка, по суті, вселила у мене віру в те, що я можу виступати публічно з концертами, це може подобатись людям, що мене можуть слухати, приходити. Так, як? Ви не вірили в те, що можете виступати публічно? Ви така співачка, з таким голосом, з такими піснями? Я вже говорила, що в молодості в мене були не дуже сприятливі обставини, і я думала, що, можливо, мені бракує таланту саме виконавського. Хоча в тому, що мої пісні, саме як пісні, як авторський матеріал, чогось варті, я не сумнівалась ніколи. І досі у мене є віра і надія на те, що колись мої пісні зазвучать інакше, може краще, а може просто інакше у виконанні якоїсь іншої співачки, яка їх відчує так само, як я. Я б дуже цього хотіла. Пані Люцино, ви якось написали, цитую, «Спершу дуже важко, аж непідйомно, усвідомлювати, що ніхто тобі нічого не винен, що у своєму житті ти сама по собі. Але якщо цю гірку правду про самотність кожного таки вдасться засвоїти, вона може стати як цілющі ліки, втрати, більше не збиватимуть нас із ніг». Чи справді допомагають от такі ліки в життєвих ситуаціях, зокрема вам? Ну, досить гіркі ліки, але вони справді є таким певним запобіжником, рятувальним кругом на випадок, якщо хтось тебе зрадить, хтось тебе кине, ти просто не будеш від сам початку покладатися на іншу людину на 100%. Ти робитимеш ставку, але не настільки велику, щоб програш міг тебе збити з ніг.
ти залишишся на своїх ногах, і хай там хтось тебе розчарує, ти скажеш сумно, але я йду далі. Ти будеш побиватися, ти не будеш вмирати, не будеш ремствувати до неба, як мені тепер жити без цієї людини. Розумієш? Mm-hmm. Саме із цих міркувань краще думати так. Ну і навіть у випадку з моїми піснями, ви мене розпитували багато вже, як це так сталося, що мені ніхто в юності не допомагав. Можливо, саме завдяки тому, що мені ніхто не допомагав, я навчилась того, що я відповідальна за свою творчість, за те, що я роблю сама. Воно до мене прийшло, воно мені подобається, воно надає мені життєвого сенсу, і я маю право і можу шукати можливостей, як це втілити, як поділитися цим з іншими. Бо мені надзвичайно приємно, коли мені пишуть, що слухають мої пісні, що вони до вподоби, що вони допомагають, підтримують, чарують, дарують якесь натхнення. Я відчуваю, що я не дарма народилась на цей світ. Це справді так. А ще ви стверджуєте, що діставати втіху і задоволення в житті можна від дуже багатьох речей. Ключове – не поспішати. А чи дається вам дотримуватись цього правила? Ви знаєте, насправді дуже багато людей у нашому житті живуть такими метушливому дуже режимі, такому в темпі алегро, так би мовити. Вони весь час кудись біжать, спізнюються, вилітають з дому, вибігають там на роботу, з роботи там ще кудись забрати садочку дитину, там кудись поїхати в супермаркет. І в такому режимі дуже мало залишається часу для себе, для внутрішнього діалогу, для того, щоб просто пригледітись, в якому гарному світі ти живеш. Так? По можливості, якщо можна, хай краще, я вважаю, хай краще ти менш ніж за день, але не буде цієї нервозності, цієї метушливості і напруженості. Я вважаю, що дійсно можна здобувати насолоду, задоволення, втіху від усього, що ти робиш, від будь-якої миті, якщо бути в ній тут і зараз, якщо не думати, ой, треба швидко закінчувати, а то мені потім ще треба робити це і це. А я холерик, і нас якось так виховували, що треба всюди встигати, там швидко все робити, і я намагаюся це в собі якось долати. І вчитися неквапливо насолоджуватись кожним життєвим моментом. Бо життя скінченне, і на той світ встигнемо всі завжди. Даруйте, якщо це прозвучить цинічно, але це так. І тому, якщо ми вже сюди прийшли, то треба встигнути принаймні зогледітися, що воно і як навколо нас. І головний принцип – не поспішати. Нас покличе танго. Виконує Люцина Хворост. Знаєм я і ти, слова трапляються важкі, крізь них і ти, немов крізь терня навпрошки, та є у нас один танок, коли йдемо ми крок у крок, ні лих, ні чвар, є тільки чар, що зветься там. Та є у нас один танок, коли йдемо ми крок у крок, ні лих, ні чвар, є тільки чар, що зветься танго. Я знов твоя, я йду сама, слідом за помахом руки. О, не дарма, колись з'єднали нас зірки, цей старосвітський ритуал, він нашу ніжність рятував уже не раз, і знову нас покличе танго, цей старосвітський ритуал.
знаєм я і ти. Слова трапляються важкі, крізь них і ти, немов крізь терня навпрошки. Та є у нас один танок, коли йдемо ми крок у крок. Ні лих, ні чвар, є тільки чар, що зветься танго. Та є у нас один танок. А от чи вам допомагають пісні якось зцілитись від образи чи від болю? Я знаю, що ви переживаєте свої ж емоції у своїх піснях, але чи допомагає це якось от позбутися отого тягара? Безперечно, допомагає. Це один із найважливіших засобів для мене такої психотерапії, знаєте, і поезія, і музика. Тобто, якщо псується настрій, чи якщо вам психологічно некомфортно, ви починаєте співати? Не зовсім так. Я сідаю за піаніно, спочатку до мене приходить музика. Співати я починаю потім. І любите медитувати, очевидно, під акорди вашої пісні «Осіннє сонце». Отож, слухаємо вашу пісню «Осіннє сонце». Хмура осінь хлипала сльотою, і лозувала в дзеркалах калюж, а нам вона здавалась золотою. Пора єднання доль, єднання душ. Цінували в тих непевних днях тепло уже зневладненого сонця. Осіннє сонце падало на шлях, і я у вас побачала оборонця. Я вас люблю, а ви сказали пізно. Я вас люблю, хоч блиск ілюзій згас. Ви завинили, хай і не навмисно. І ця вина повсякчас. О, днів моїх невтримний екіпаж, я в нім сама, бо ви обрали втечу. Я залишила все на розсуд ваш. Ви вирішили, я не заперечу.
цей грудень і серпанки сніжно-білі лягають на залізні квіти град. І опівночі танцюють за меті. Любов бальзам, але бальзам відгонить гіркотою. Я знаю, шкода осені і вам тієї, що здавалась золотою. Сьогодні ми спілкувалися з чарівною Люциною Хворост, українським шансоньє, і слухали її пісні. На жаль, мусимо завершувати програму. Пані Люцино, дуже дякую, що долучилися до радіопроекту «Унікальна людина». Ваші побажання слухачам, що ви хотіли б сказати? Я насамперед хотіла б подякувати вам, пане Володимире, за цю теплу розмову, яка значною мірою базувалась на експромті, на імпровізаціях, але мені було цікаво і приємно побажати успіхів вашому радіопроекту. Ну, а слухачам, яким цікава моя творчість, хочу сказати, що віднедавна, завдяки нашому харківському волонтерові Юрієві Уманському, у мене є свій сайт www.lucinissima.art, куди я всіх запрошую, там можна безкоштовно завантажити мої пісні. Також для потенційних меценатів там можна підтримати наш пісенний проєкт, там можна почитати трохи про мене, і хоча сайт ще не закінчений, він його розроблення триває, але уже можна ним користуватися. При мікрофоні працював Володимир Ісаєв. Миру, щастя і добра вам, друзі. І на сам кінець ще одна пісня у виконанні Люцини Хворост. Дощ іде, мов на сповідь. Небо в рам'ї хмарин, ще недовго і повідь. Дощ іде, мов на сповідь, до низинних храмин. Їм земним, а не вишнім, як покутний монах, сповідається в грішнім у думках і ділах. Чи померкли вгорі усі божниці й кіоти, чи всесвітні ваготи там змели вівтарі? Та розчахнуто брами, і небесна вода у смиренні губами до землі припада. Недорік, лє за мене й за тебе, то не шлімо ж до неба покаянь і суплік.
важиш небо нужденне.